На цьому тижні сталася подія, про яку ми вже говоримо другий рік. От ми нарешті довели справу. Загальний суд засудив футболістів за гру на букмекерські контори. І це сталося вже буквально цього тижня. У Луцьку два футболісти харківського «Металіста» щиро зізналися в тому, що вони брали участь в таких матчах. Перша справа, давайте наш кореспондент В'ячеслав Щербов, він дуже уважно розбирався з цією темою, після цього про це поговоримо. Літній день 6 серпня 2015 року надовго запам'ятають два футболісти-металіста – Даніил Соломаха і Руслан Ковток. У четвертому турі молодіжного чемпіонату дубль харків'ян програв Луцькій Волині 2-6. Через рік з'ясувалося, що Ковток і Соломаха навмисне працювали на поразку своєї команди, тобто зливали гру на тоталізатор. Департамент захисту економіки Національної поліції України і Генеральна прокуратура України звинуватили 19-річного Ковтка і 20-річного Соломаху в участі у матчі з фіксованим результатом. Досудове розслідування у кримінальному провадженні було розпочато в кінці квітня 2016 року. Як я вже зазначав, завершилося 22 серпня 2016 року. Ну, в частині відносно двох лише футболістів-професіоналів було скеровано обвинувальний акт. Футболісти були звинувачені за 354 статтею Кримінального кодексу України, одержання незаконної винагороди працівником державного підприємства, установи чи організації. Звинувачених цього тижня судили у Луцьку, місті, де відбувався той матч, тобто де було скоєно кримінальне правопорушення. Суд виніс покарання – 500 неоподаткованих мінімумів, тобто штраф у 8,5 тисяч гривень. Така міра покарання була обрана, погоджена у зв'язку з тим, що футболісти активно сприяли розслідуванню кримінального провадження. Співпраця зі слідством полягала у визнанні вини, поясненні мотивів і деталей здачі гри. Варто ще додати, що відомі організатори цього тіньового ринку, і зараз по ним продовжують працювати оперативники Департаменту захисту економіки спільно з прокуратурою. У розпорядженні про футболу є текст судового рішення, у якому чітко прописано, що пропозиція заробити швидкі гроші пролунала від іншого футболіста-металіста. 06.08.2015 близько 11.00 футболісти-професіонали ФК «Металіст» Соломаха і Ковток отримали від футболіста-професіонала ФК «Металіст» пропозицію забезпечити фіксований результат у футбольному матчі четвертого туру чемпіонату Ю-21 сезону 2015-2016 між ФК «Металіст» та ФК «Волинь». Від пропозиції здати матч до реалізації задуманого пройшло лише 6 годин. За одну гру футболісти отримали більше 100 тисяч гривень на двох. Відмовитися від таких грошей було важко, адже на той час «Металіст» існував в умовах фінансової кризи. За нашою інформацією, футболісти місяцями не отримували зарплату, яка в деяких гравців не перевищувала навіть тисячі гривень. Колишній тренер молодіжного «Металіста» виправдань гравцям не знаходить. У мене теж троє дітей, сім'я, ну, і я теж гроші не отримав. Ну, у мене навіть і мислі не було такого. Я вважаю, цим рішенням тільки основну масу футболістів, які в цих справах крутяться, підбодрили, що можна все робити і заплатити штраф $300, заробляв при цьому там десятки раз більше. І в футболі у нас не все так стерильно, як говорять наші руководители українського футболу. Тобто це у нас повальна, по-моєму, болезнь, вона у нас везде во всіх лігах. Засуджений Руслан Ковток відмовився пояснити свою позицію на камеру. Про футбол вперше дає слово іншому засудженому – Даніилу Соломасі. Я хочу добровольно рассказать о тех обстоятельствах, которые происходят вокруг меня, и чтобы в дальнейшем не было никаких спекуляций по этому поводу. С самого детства я рос с бабушкой, папа очень тяжело болел, мама работала усердно каждый день, чтобы прокормить меня и заработать на лекарства отцу. Лично в моей жизни никогда ничего легко и просто не давалось. Все то, что у меня есть, это результат тяжелого труда.
За все то время, что я пробовал в «Металлисте», я прошел практически все этапы U19, U21, и выпадали шансы играть за первую команду. Хочу сказать, что на молодежном уровне этого вида спорта есть другая сторона медали. За 2,5 года, которые я был металлистом, я получил 7000 гривен. Мне стыдно признаться, но в 19 лет мне приходилось просить у родных денег на элементарные вещи. Это носки, шорты, футболка, ну, какие-то личные расходы. После смерти отца мама не смогла мне больше помогать. Просить денег у бабушки, у которой мизерная пенсия, и, ей самой той пенсии не хватало, чтобы прожить. И в это тяжелое время поступило предложение принять участие в том, за что я сейчас несу уголовную ответственность. То есть речь идет о сдаче матча. Хочу попросить прощения за свои действия у всех тех, для кого футбол дорог. Соломаха і Ковток стали першими в історії України футболістами, яких засудили за участь у матчі з фіксованим результатом. Зазначимо, що судили гравців за статтею Кримінального кодексу, а не за так званим законом Павелка. За нашою інформацією, Національна поліція, Генеральна прокуратура та Федерація футболу України удосконалюють закон. Оновлення певних статей закону дозволить слідчим органам працювати більш жорстко. Схоже, що президент Федерації готовий чекати. Я доволен тем, что сегодня уже первая пошла работа того, что правоохранительные органы уже получают первый опыт, как объединить информацию, провести следственные действия и довести это до суда. За информацией про футбол, Национальная полиция и Генеральная прокуратура занимаются еще кількома криминальными справами по матчах и с фиксованным результатом. До расследований долучается Федерация футбола Украины, консультуючи слідчі органи. С жовтня до боротьби з футбольною корупцією приєднається і прем'єр-ліга. Цього вівторка до Києва приїхав Франческо Баранка, представник Федербет, компанії, що бореться з проблемою у всьому світі. Мета візиту – підписати договір про спільну боротьбу, починаючи з 15 жовтня. На сьогоднішній день ми согласували ряд професіональних питань, технічних питань. Кроме того, ми обсудили, в якій степені зможе господин Баранка участвовать в том уголовном процессе. Сподіваємося, ця співпраця дозволить боротися з грою на тоталізатор на новому рівні. І у стінах Федерації футболу України вже не забуватимуть про матчі на кшталт славнозвісних «Олімпік Металіст» або «Олімпік Шахтар». Ми досі чекаємо рішень по цих матчах. Думаю, сьогодні дуже поганий день для шахраїв, тому що зараз ми зможемо реагувати на їхні дії цілком конкретним чином. Ми починаємо наш проект, принаймні намагаємося його почати. Впевнений, що досягнемо результату, можливо, такого ж позитивного, як в Італії чи в Іспанії. Інформація, здобута у результаті співпраці, повинна допомогти зупинити епідемію матчів на контору. Це в ідеалі. Головне, щоб у цю боротьбу не втрутилися українські реалії. Коли ми починали про це говорити, всі з нас кіпкували і казали, що цього бути не може. Як виявилося, пройшов час, і час розставився на свої місця, виявилося, що ми все-таки праві, і що ми довели справу до суду. Це прецедент. От те, що відбулося в Луцьку, це прецедент. Це двох людей справу довели від початку до кінця і змогли довести їхню вину. Багато ще є людей, які брали участь в тих процесах. Просто ці двоє людей пішли на співпрацю з слідством. Як наслідок, події, яка сталася, вона відбулася до того прийняття закону. І як наслідок, вони отримали саме таке покарання. Всі інші справи, які будуть розслідуватися, а вони розслідуються і продовжують розслідуватися. Дуже багато людей, які зараз так само перебувають в опрацюванні, у них вже зовсім буде інше покарання. І зовсім інша стаття. І зовсім інші підуть вже вироки. Ну, але мене бентежить сама суть. Він хворий, наш футбол, Олеже. Чи ні? Значить, треба лічити.
Вот самое, что мне понравилось сказанное в этом сюжете, что вышли на организаторов этого теневого бизнеса. Это самое главное. Ведь футболисты – это только маленький винтик в этом хорошо отлаженном механизме. В том, что эти делки наживают миллионы. А футболисты, там, я не знаю, там, копейки, не копейки за это получают. Но эти люди должны быть наказаны. Люди, которые не заставляют, а дают повод футболистам вот заниматься вот такими гнусностями. Ведь посмотрите, мы давайте не будем оправдывать футболистов. Нет, я хочу, мы слышали жизненный путь футболиста. Это не просто так вот именно ему это предложили. Значит, они знают психологический портрет этого футболиста, они знают его моральные принципы, его моральную неустойчивость. То есть системно и комплексно они подходят к выборочно, к людям, которые могут это сделать. Предложи такое, Сергей Викторович, что было, Будар? Поэтому они знают, кому это предлагать. И самое главное вот сейчас найти этих людей. А потому что, ну, сделать двух молодых вот козлов отпущения, я думаю, это не правильно. Я с Олегом соглашусь, но двух молодых ребят сделали хорошо. То есть ребята сознались, то есть значит они как бы их покарали. А те, кто не сознались, мы сколько в передачах уже говорили, что вот у нас есть подозрения, они не сознаются, то есть значит они не виноваты, да? Ну как бы не совсем серьезно это происходит. Но то, что бороться нужно очень серьезно. То есть люди говорят на протяжении уже двух лет, там люди, которые у нас КДК там сидят. Я не понимаю, что не очень серьезно. Ну, где наказание? Где команды, которые, скажем так, есть, у нас есть определенные подозрения, мы даем как бы сюжеты. Явные, ну что определенные? Мы видели сейчас... явные, которые вот, и говорят уже в открытую, эти матчи называют. Почему в Италии позволяют, там, грубо говоря, Ювентус отправить? Почему у нас команду, там, определенную, которая есть 100% подозрений, не отправляют? У нас взагалі такого ніколи не було. А ще два роки тому, чи півтора року тому, от ми коли тут сиділи, Сергій Вікторович, ви самі приходили сюди, і ми з вами спричали, казали, що такого бути не може, правда ж? І ви, Олеже, правда? Не може що бути. Що взагалі відбувається таке в українському футболі? А зараз ми зробили перший крок. Да, люди, хлопці зізналися. Доля розсудить. Будуть у них футболістами, не будуть футболістами. Взагалі їхнє життя, там, знаєте, покарає, не покарається вже далі. Но є сама справа, сам факт. Він відбувся. Далі треба це все просто продовжувати. Вот, Ігор, не спустите на тормозах. От ми їх наказали, і все, от смотрите. Самое главное, знаєте, як це буває? Механізм не оказався того, щоб запугувати. Повірте ми, ми на гальмах нічого не спустимо. Ось що страшне. Ми два роки боролися, ми два роки всім доводили і намагалися, знаєте, якби відбілити своє ім'я. Коли на нас показували пальцями, казали, що ви придумуєте. Ми не придумуємо, це факт. Ну, знає тебе, ти явно на гальмах. Ні, ви ж знаєте, що ми свого не віддамо. Так що я впевнений, що ці справи ще будуть зараз, вони, знаєте, якби рости, як гриби після дощу, що буде багато ще людей покарано. Дуже хочеться на це сподіватися, що запрацює закон Павелка, так званий закон Павелка, тому що він був ініціатором прийняття цього закону, і вже будуть серйозні терміни, серйозні вироки. Ми за цим уважно стежимо, ми на гальмах цього не спустимо.